Одні з найсучасніших у світі та водночас прості у використанні. Трьома апаратами штучної вентиляції легенів напередодні поповнився арсенал медиків Марноградської інфекційної лікарні. Незважаючи на дефіцит високотехнологічного медичного обладнання у світі, фонд Ріната Ахметова зміг закупити та привезти його в Україну. Він задіяв ресурси своїх підприємств, це благотворительного фонду, це група підприємств «Донецсталь», яку я сьогодні представляю, «Мединвест», спортивний клуб «Шахтер», «ДТЕК». І було виділено 300 мільйонів гривень на закупку ось цього ж обладнання дорогого, средств защиты індивідуальної. Протягом останніх місяців фонд передає державним лікарням черговий транш обладнання – близько 100 апаратів ШВЛ експертного класу. Апарат самостійно аналізує стан пацієнта та обирає оптимальний рівень подачі кисню. Забезпечує вентиляцію легенів, яка підходить для всіх схем лікування. Застосовується для дорослих та дітей. За допомогою ШВЛів ми можемо високим потоком кисень направити безпосередньо до крайньої точки легенів. Останні місяці медики Марноградської інфекційної лікарні працюють в посиленому режимі. Для хворих тут не шкодують ні сил, ні знань, ні досвіду. Проте визнають, коли випадки вкрай важкі, врятувати може лише апарат ШВЛ. Ми дуже вдячні за надану допомогу фонду Рината Ахметова. Так як у нас на сьогодні знаходиться 84 хворих, 32 людини хворих знаходяться з ковідом, останні хворі під підозрою. Тяжких на сьогодні 10 хворих. Вони вкрай нуждаються в цьому обладнанні. Якщо дійсно проаналізувати з весни по сьогоднішній день, то масштабні і крупніші допомоги, ніж фонд Рината Ахметова, їх не було. Слова особливої подяки звучали і на адресу медичного персоналу, адже вони зараз працюють на межі своїх можливостей. І для багатьох пацієнтів є надією та опорою. Врачи уже сделают все возможное и невозможное для того, чтобы спасти жизнь. Варто зазначити, що за час пандемії фонд Ріната Ахметова допоміг лікарям не лише обладнанням, але й витратними матеріалами, тест-системами та спецодягом.